Аби здобути енергетичну незалежність та вирішити газову проблему, влада має робити ставки на паливо власного видобутку, якого у нас удосталь, яке коштує в рази дешевше. Так вважають у профспілках. Потрібно газ українського видобутку просто віддати простим українцям. Віддати його максимум по гривні 20, гривні 30. Тобто з націнкою не більше 20-25%. Україна друга у Європі за запасами газу. Газу власного видобутку. Друга після Норвегії. І має приблизно 1 трильйон 200 мільярдів кубів при річній потребі 35, максимум 35 мільярдів. Отже, нам тільки власного газу по ціні за 1 гривню за куб достатньо буде на наступні 100 років.